На дворі усе зима білим снігом замела, а у мене на вікні диво квіти зацвіли. Білі, жовті і червоні, і великі, і малі, і високі, і низькі. Гарні квіточки мої. Доброго дня, мої любі! У моїй оселі сьогодні справжнє диво. Розквітли кімнатні рослини. А чому їх так називають, ви вже знаєте. Тому що вони живуть у приміщенні, у кімнаті. Їх саджають у горщики, за ними доглядають, а потім вони виростають великі та красиві. А для чого нам потрібні рослини? Вони прикрашають нашу домівку, лікують, очищують повітря та збирають пил. Одні з них мають красиві запашні квіти, інші гарні листочки. Та всі вони разом радують нас своєю красою. А вам відомі назви кімнатних рослин? Існує безліч назв та видів. Я познайомлю вас з тими, які живуть у мене. Це бегонія крапчаста. Бегонія, тому що її стебла дуже довгі. Вони ніби поспішають рости, біжать. А крапчаста чому? Погляньте на її листочки і відразу ж зможете відповісти на моє запитання. А це клівія. Вона має довге, вузьке, гладке листя, а на високому стеблі має помаранчеві квіти. Їх може бути дуже багато. Фіалка. Гарна рослина з пухнастим листячком і квітами різних кольорів. А якого кольору квіти в цієї рослини? Фіолетові. Аспідістра. Її листя схоже на листя конвалії. Та квітне ця рослина дуже рідко, але це їй і не потрібно, адже вона має дуже гарні листочки. А ця рослина на що вам схожа? На пальму. Вона називається драцена. А назва цієї рослини вам вже відома. Пригадуєте? Це фікус. Ця рослина найвища в моїй кімнаті. Листя в неї велике та гладке. Та всі ці рослини не будуть такими гарними, без догляду. А ви знаєте, як за ними доглядати? Давайте пригадаємо разом. Кімнатним рослинам треба розпушувати землю, щоб до коріння потрапляла не тільки водичка, а й повітря. Також треба витирати листочки, адже квіти дишуть листочками. Якщо ж листочки маленькі, їх можна опирскувати водою. Та найголовніше, кімнатні рослини поливають тільки теплою водичкою. Лієчка має торкатися горщика та воду лити обов'язково обережно, не потрапляючи на листочки та на стебло рослини. Але не всі рослини люблять воду однаково. Деякі рослини потрібно поливати кожного дня, а деякі раз в декілька днів. Одні рослини люблять сонечко, а інші не дуже, так само, як і опирскування. Тому при догляді за кімнатними рослинами потрібно знати деякі правила. Ось підказки. Цей значок означає, що рослина любить сонечко, а цей, що вона любить більше затінок. Це, що рослинку потрібно поливати нечасто. А цей значок означає, що рослинка любить воду. Цей значок означає, що любить опирскування. Цей, як ви гадаєте, що означає? Ця підказка нам говорить, що листочки треба витирати, а ця про те, що листочків торкатись не можна. Спробуйте прочитати підказку по догляду за фікусом. Любить опирскування, сонечко, торкання та водичку. А фіалка любить затишок, не торкатися, не опирскувати та поливати рідко. Давайте пригадаємо, як називаються частини рослин. Що рослинки ховають в землі? Корінці. Рослини п'ють воду та беруть поживні речовини із землі за допомогою корінців. По корінцям вода підіймається до стебла, потім до листочків
Так рослини ростуть. Більшість рослин, коли виростають, починають квітнути. Давайте пограємо в гру, що потрібно рослинам. Я буду показувати малюнок, а ви будете казати, потрібно чи не потрібно. А ще рослинам потрібна наша любов та турбота, і вони будуть прикрашати наш дім. До побачення, малята!